Волейбольну команду «Львів'янка» заснували у 2017 році. Команда вже третій сезон виступає у першій лізі. Наталія Гончар за команду «Львів'янка» виступає п'ятий сезон. Я вже у цій команді граю 5 років, тому що я поступила на перший курс університету. Відповідно, зараз я на п'ятому курсі, і тут я вже 5 років тренуюсь. 10 грудня волейболістки «Львів'янки» здолали «Харків'янку». Першу партію львівські волейболістки програли 19-25, але три наступні виграли. У підсумку 3-1. Сьогодні суперниками львівських волейболісток була команда-збірна Харківської області. Першу партію виграли львів'янки 25-22. Ми вийшли настроєні на ігру з тим, що ми реально виграємо, але все-таки пішло щось не по плану, дівчата поплили і просто не дотягнули. Дві наступні партії також виграли львівські волейболістки – 25-18 та 25-22. Ми довго йшли до того, готувалися, як кажуть, і дівчата над тим, що ми працювали, вони сьогодні виконали ту установку, яка була поставлена перед ними на гру. Перемога львів'янки 3-1. Ми ще були дуже з самого початку настроєні дуже класно, тому що ми хотіли довести нашому тренеру, що ми можемо виграти, тому що раніше ми цієї команди програвали минулі рази, і ми вирішили зібратися з дівчатами і виграти. Ну і ми виграли. 6 своїх очок, яких ми і 6 мали взяти, ми їх взяли. Ярема Чуйко, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.